До 35 років позбавлення волі засудили в Сполучених Штатах чоловіка, який спричинив найбільший в історії американської дипломатії скандал. Рядового американської армії Бредлі Меннінга визнали винним за 20 пунктами, зокрема шпигунство, крадіжку, комп'ютерне шахрайство. Однак виправдали за головним звинуваченням – допомозі ворогу. У 2010 році Меннінг передав інтернет-порталу WikiLeaks сотні тисяч секретних документів американського уряду, чим зробив WikiLeaks всесвітньо відомий ЗМІ, а його засновника Джуліана Асанджа – знаменитістю. Суддя дійшла висновку, що вчинки рядового Меннінга виявились небезпечними для суспільства. Рядовий на процесі попросив вибачення за те, що завдав шкоди іншим людям. Обвинувачення наполягало на 60 роках позбавлення волі. Захист просив 25. Меннінг зможе подати апеляцію на рішення суду не раніше того, як відбуде в тюрмі третину терміну. Прихильники Бредлі Меннінга планують пройтись маршем до Білого дому, щоб висловити підтримку засудженому. Thank you.